Наші сили оборони продовжують чистити українську землю від кремлівської мерзоти. Бойовий підрозділ «Шадов» оприлюднив кадри першої в цьому році утилізованої вщент ворожої САУ. Аеророзвідка помітила установку окупантів, яка встигла зробити перший вихід в сторону українських позицій. Ну, а далі свою роботу вже показав наш бойовий птах. Дивіться до кінця і ви побачите, що саме залишилося від самохідки росіян. Он как на композицию выходит, все. Напередодні постачання в Україну перших винищувачів F-16 наша авіація показує себе з найкращого боку. На цих кадрах оператори дронів 14-го окремого полку ЗСУ наводять та фіксують доставку пекельних подарунків від української авіації до військових об'єктів та баз противника. Так, за допомогою «Хаймарс» та керованих авіаційних бомб «Джейдам» було утилізовано пункт управління підрозділів спеціального призначення кремлівсько-фашистських військ у Новій Маячці, Херсонської області, а також РЕБ «Красуха-4», ЗРК «Бук-М1», ЗРК «Бук-М2», РСЗВ БМ-21 «Град» та САУ. Все на десятки мільйонів доларів. Потерь в вооруженных силах России нет. БМП «Бредлі» несподівано для окупантів сміливо вискочив перед їхніми позиціями. Прицільними чергами було подавлено вогневі точки противника. Це працює бронемашина нашої 47-ї окремої бригади. Завдання було виконане, БМП благополучно повернулася на свої позиції. Наш невтомний героїчний підрозділ «Шадов» показав сьогодні кадри того, як Ескалібур розібрав на пестики та тичинки ворожий самохідний міномет «Тюльпан». Його калібр 240 мм. Аеророзвідка виявила та скоригувала відправку пекельних подарунків. Скарг від отримувачів не надходило. Дивіться до кінця. Он как на композицию выходит, все. Потерь в вооруженных силах России нет. Наші сили оборони продовжують чистити славетну українську землю від кремлівсько-фашистської мерзоти. Рубпак бригади «Азов» показав кадри утилізації ворожої техніки. Під ударом операторів FPV-дронів, реактивна система «Град» та колісний транспорт рашистів. Потерь в вооруженных силах России нет. Два російські танки Т-72П3М зразка 2022 року, як сірники спалахують після скидів у районі залізниці на схід від Степового, Авдіївський напрямок. Витончена робота 25-го штурмового батальйону 47-ї бригади. Українці продовжують чистити нашу землю від російсько-кремлівської мерзоти.
лучший танк в мире. Он как на композицию выходит, все. Наші військові показали кадри, як зенітно-ракетний комплекс «Авенджер» миттєво та влучно утилізує ворожу ціль. Таким чином було врятовано багато життів українців. Пропонуємо вашій увазі кадри про те, як наші сили оборони спочатку обскубли та запекли до пекельної скоринки російський яструб, а потім дісталося і ворожому тюльпану, він зав'яв назавжди. Яструб АВ – це новітній російський комплекс артилерійської розвідки вартістю близько $250 мільйонів. Аеророзвідка помітила самотньо квітучий на дорозі ворожий самохідний міномет «Тюльпан» калібру 240 мм. До роботи вдався його величність «Хаймарс», який зробив своє діло швидко та з першої спроби. Військові 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського не дають перепочинку окупантам. Постійно їх жалять. Дістається військовій техніці та складам боєкомплектів окупантів. На кадрах видно, як пекельні подарунки летять прямісенько у ціль. Самохідний протитанковий ракетний комплекс «Штурм-СМ» пройшов державні випробування. Міноборони швидкими темпами продовжує роботу щодо прийняття на озброєння та допуску до експлуатації нових зразків озброєння та військової техніки. Впродовж першого тижня 2024 року кодифіковано майже 1,5 десятка зразків. Серед них – роботизовані системи, БПЛА, засіб РЕБ, інженерна техніка, модернізована версія ББМ, Петерка та боєприпаси до них. Також завершено державні випробування та кодифіковано мобільний протитанковий ракетний комплекс «Штурм-СМ» на базі однієї з бойових броньованих машин. До самохідного Петерка розроблено українські керовані ракети з різними типами бойових частин.